Це був чудовий пес і вірний друг. Кожна дитина про такого мріє. Коли когось втрачаєш, вони тебе не лишають. Ті, кого ти любив, живуть у твоєму серці. Я не хочу в серці. Я хочу, щоб він був тут. Я знаю. Ми повернули б його, якби могли. Від Дісней і Тіма Бартона. Режисера Аліси в Країні чудес. Вибач, друже. Бублик? Невже це правда? Цієї осені. Собаці уражевий! Кіно. Пригоди. Оживуть. Бублик, тихенько. Я пришию. Франкенвіні. Кінець. Чи ні? З 5 жовтня у кіно.